ми продовжуємо досліджувати методи побудови алгоритмів. Ми вже розглянули метод декомпозиції, дослідили його вздовж та в попереді. Ми розглянули жадібні алгоритми, так, спеціальний метод, який не завжди працює, але якщо працює, то є добре. Ну і сьогодні прийшов час важкої алгоритми. Важкої артилерії – це так звана динамічна програмування. Ура! Волка за яка пуста. До чого тут ця задача? До чого тут ця задача? Та що ти позвачку не пустити? Динамічне програмування – це такий осяяний лавовий метод, який виглядав Річард Перлман для розв'язування задач багатостадійних оптимізаційних процесів. Я завчив. Так. Багатостадійних оптимізаційних процесів. Так. Ну ще раз, початкова задача була з комбінаторної оптимізації. Так. Тобто у вас є певна множина об'єктів. На об'єктах визначена певна цільова функція. Треба знайти об'єкт, на якому ця цільова функція досягає максимум. Якщо хтось з вас слухає Данілова, я сподіваюся, що хоч хтось його слухає, то, власне, з цього починається курс методів оптимізації, але там страшно із діфорами, а в мене без діфорів і там страшно ж нема такого слова. Нелячно, так? От. Ну, власне, той Белман, який у Данілова, і той Белман, який зараз, це один той самий Белман. Це і той самий Белман вигадав алгоритм Белмана Форда, зокрема. Так? Оце все десь в один той же самий час виникало. А Форд – це тот Генрі Форд, так? Ні, інший Форд. То який Форд Уоршел, так? Тобто Флойд. Знаєш, з вами всяк лапа. А Флойд – то Петрик Флойд, так? Ні. Так, добре. Щоб зрозуміти, як будуються алгоритми динамічного програмування, зараз розглянемо два приклади. Ну і потім вже перейдемо до певних теоретичних засад. Значить, приклад перший. Задача обчислити бінаміальний коефіцієнт з n по k. Питання перше, а де ж тут комбінаторна оптимізація? Ну так от, наразі динамічне програмування використовується в багатьох сферах, окрім комбінаторної оптимізації, там, де можна подати обчислення в певний рекуренний спосіб. Але дивимося, чи не можна спочатку розв'язати цю задачу звичним чином, а саме методом грубої сили. Сильний програміст, так? Бачимо. Якщо ми згадаємо класичну формулу для бінаміального коефіцієнта, то що ми бачимо? Тут три факторіали. Обчислення одного факторіалу скільки операцій вимагає? Якщо у вас n факторіал, треба n мінус 1 множення, може n мінус 2, нехай на 3 дам, так? От. То бачимо, що тут тета від n плюс тета від k плюс тета від n мінус k. Ну, фактично, це тета від n множень великих чисел. Причому, наскільки великих? У вас після кожного множення довжина числа зростає, тому кожне множення у цифрах, воно буде ще складнішим, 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 складнішим. Тобто в цифрах тут взагалі квадратично буде, якщо не помиляюсь, складність. Ну, треба точно обчислити. Ну добре, можна ж трохи зекономити, так? Ми всі пам'ятаємо, що в нас це з n по k можна обчислити через нижню факторіальну степінь, так? Якщо просто скоротити ці два факторіали. Тобто тут буде n на n мінус 1, на n мінус 2, на n мінус k плюс 1. Ділити відповідно на k, на k мінус 1, на k мінус 2, на 1. Скільки буде тут множень?
Ну, зверху ката данків, знизу ката данків. Ну, типа, нижні чи ніж мені. Чому? Тут буде те, де від кам множень. І одне ділення. Ну, так. До речі, я про ділення забув, а тут є ще ділення, так? От. У нас зазвичай К менше або дорівнює Н, тому тут трошки виграли, так? Трішечки. Але знов таки тут велике число, довжина найбільшого буде N помножити на К. І це забагато. Так. Добре, ну можна ще ж так сказати, що то буде N поділити на К. N мінус 1 поділити на К мінус 1. N мінус К плюс 1 на 1. Так? Щоб перебороти це переповнення довжини, яке тут буде, ну, можна просто ділити на кожному кроці. Ну, відповідно, буде знову таке, тут рівно k мінус 1 множення, але числа вже раціональні. От, відповідно, тут ще складніша операція, яка використовується як базова. Так, тут напишу на цілих, а тут буде t від k. Множень раціональний. Ну це все неприємно. Це все неприємно. Коли будете так обчислювати, ви будете постійно наштовхуватись на те, що у вас треба ділення великих чисел. Треба якась точність, якщо ви користуєтесь не цілими числами, а там раціональними чи приборами. Ну, неприємно. Тому ми згадаємо, що в нас є властивість номер один. Всі пам'ятають властивість номер один? Про що? Я. Значить, кожен бінуміальний коефіцієнт може бути обчислено за такою формулою, якщо ще ввести обмеження, що у вас c з n по 0 і c з n по n. Це одиниці, щоб для них не застосовувати оцей перехід. Відповідно, що ми маємо? Тут ніяких множень, тут лише додавання. То можна побудувати обчислення, використовуючи лише додавання цілих чисел, ще суттєво більш приємно, за множення. Ну, як це буде приблизно виглядати? Ну, прикол, що там, то есть, там у нас буде таке дерево. На дерево, це кутничок. Да, да, да. А всередині кутничка буде щось жахливе, але зараз подивимося, що саме. Це посередниця у вас К, тут буде 0, 1, 2, К. Тут буде 0, 1, 2, К. К плюс 1. Н мінус 1, Н. Так, відповідно, у вас тут буде що? Тут будуть одинички. І по діагоналі будуть одинички. Так? Обчислювати за більші індекси К вам немає сенсу. Тому що вам потрібен лише ось цей коефіцієнт. Так, він не залежить від того, що буде тут збільшення К. От. Значить, що можна зробити? Ну, якщо безпосередньо застосувати цю формулу так, то ви викликаєте рекурсію, так? Обчислення цього бінуміального коефіцієнту, це буде два обчислення цих двох бінуміальних коефіцієнтів, так? Обчислення цих, кожного з цих бінуміальних коефіцієнтів, це буде ще два обчислення, так? Відповідно, якщо запустити тупу рекурсію, то ви одержите складність 2 в степені n. Обчислень, тому що у вас на кожен чи 2 в степені k, отже, буде 2 в степені. Тому що на кожному кроці ви будете викликати по дві підпроцедури. От. Але цього не треба робити. Сохраніть, може то ще не. Це лише один з можливих способів. Значить, чому це погано працює, прошу чергу? Значить, у вас обчислення цього коефіцієнту вимагає обчислення цих двох коефіцієнтів. Обчислення цих коефіцієнтів вимагає обчислення цих трьох, причому ось цей коефіцієнт буде обчислено двічі. Обчислення цих трьох коефіцієнтів вимагає обчислення цих чотирьох коефіцієнтів, причому знову
ці коефіцієнти будуть використані двічі. І от саме тут динамічне програмування починає вигравати. Якщо ви бачите, що у вас є підзадачі, які викликаються декілька разів, то не треба їх кожного разу незалежно обчислювати. Треба їх обчислити один раз, зберегти результат і потім ним користуватися. От. Ну, зараз я сформулюю алгоритм, який побудований у висхідному порядку. Тобто ми починаємо звідси і доходимо до сюди, послідовно. Ми виявляємо за счет пам'яті, так? Да? Ні, за счет часу. Ні. Тому що ти ось цю задачу не будеш двічі розв'язувати. Ти її будеш розв'язувати лише один раз. Ну, ми ж хранимо всі ці значення, нам нужна пам'ять. Звісно. Зараз подивимось, як це виглядає. От, алгоритм. Так, щоб я зараз нічого не наплутав. На вхід подаються числа n і k. На виході повертається це з n по k. Власне, одразу починаємо бігти по рядочкам цієї матриці. І робити такі кроки. В першу чергу робимо ініціалізацію. У вас це від i по нулю дорівнює одиничці. Так, тут в мене не так написано. Нехай буде, що у вас це від i також дорівнює одиничці. Можна, оце можна не робити, якщо у вас є тут ще ну, якийсь додатковий нуль у пам'яті, ви можете ним користуватись. Але ну, давайте будемо чесні наразі. Так, далі. Значить, це ми зафіксували два крайніх елементи у рядочку. Потім пробігаємось по всіх інших елементах рядочку. Тобто для J від одиниці до мінімального значення між I та K мінус 1. А, так, то зрозуміло, чому я вчора цього не писав. Коли готував лекцію. Ну, якщо у вас і більше за К, то тут цієї ініціалізації не потрібно. Не. Поставте собі тут зауваження. Якщо і менше за К, так? Ну, інакше ви вилізете просто за меж вашої масиву пам'яті, це буде погано. Тут готував вже, ну правильно ж все писав. Чого я все на ходу перероблю? Так. Значить, що ми робимо? Ми поточний елемент, це з номером i, j. Ми кажемо, що то буде два попередніх елементи. I мінус 1, j. І це i мінус 1, j мінус 1. Та-дам! Завершу. Дивимося, що у нас відбувається. Ви починаєте з самого верху. Так? Коли і у вас дорівнює нулю, то у вас фактично викинеться ось цей рядок, цей навіть виконуватись не буде, бо тут є від одиниці. Далі ви переходите на наступні рядки, фіксуєте два крайніх, якщо потрібно, пробігаєтесь по середнім, кожне середнє обчислюєте як суму двох попередніх. Так? На наступному рядочку знову фіксуєте і обчислюєте суми двох попередніх. І так іде рядочок за рядочком, рядочок за рядочком, рядочок за рядочком. Доходите до кінця, повертаєте те значення, яке вам потрібно. Яка буде складність цього алгоритму? Ну, знов таки складність тут була і часова, і просторова. Часова складність вам потрібно обчислити ось цей трикутник чисел без першого стовпчика та без діагоналі. Бо вони фіксуються одиничками, так? І треба ще обчислити ось цей прямокутник знов-таки без першого стовпчика. Так, тобто, відповідно, у вас часова складність
буде щось на кшталт К на К мінус 1 навпіл, це трикутник, так? І М, о, ні, К на N мінус К, це прямокутник. Тобто у вас розмір усієї таблиці N плюс 1 на К плюс 1, бо там від 0 до N, від 0 до К, так? Ви викидаєте перший стовпчик, то буде не К плюс 1 на К, от. Тут буде чітко n мінус k, ну, відповідно, розбере прямокутник, ну, а трикутник вже обчислюється звичайним чином. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, як він обчислюється. А це все буде дорівнювати трикутник від n помножити на k, бо у нас k менше за r, за умову. Тобто маємо щось на кшталт квадратичної складності, бо n помножити на k, але це буде складність у додаваннях. Причому розміри чисел, які тут виникають, вони не перевищують це число, яке ви повинні одержати. Тобто у вас не буде переповнення при цьому. От. Що буде з пам'яттю? Тобто, з одного боку, треба зберігати значення усієї таблиці, згідно цього методу. З одного боку, вам потрібно зберігати увесь великий трикутник, це буде k плюс 1 на k навпіл. І усю таблицю, це буде k плюс 1 на n мінус k. Ну, тобто, знову маємо ось таку кількість пам'яті. Але якщо подивитись на те, що відбувається, то ви побачите, що вам оцей рядок потрібен лише для того, щоб обчислити наступний. І більше він ніколи не використовується. Так? А цей рядок буде потрібен для того, щоб обчислити наступний. І так далі. Тобто замість того, щоб зберігати всю таблицю, ми можемо зберігати лише попередній рядок та поточний рядок. І все. Тому ми кажемо, що алгоритм буде ускладнено, тут ще додаються певні маніпуляції з пам'яттю, так, куди це все записувати. Але можна організувати цей алгоритм таким чином, щоб він вимагав лише дати від К пам'яті. Ну, 2К насправді. Це дуже добре. Якщо будувати алгоритм у несхідному порядку, так, тобто починати звідси, рекурсивно викликати, але тепер оцю задачу один раз обчислили, зберегли собі таблицю, щоб ми його обчислили, і більше не обчислюємо. Це несхідний порядок з мемоїзацією, ще проговоримо. Значить, складність часова буде така сама. Бо вам потрібно буде обчислити весь цей паралелограм. Так? Ну, він буде мати таку складність тетові там нехай. От. Але от пам'яті, отут потрібно буде саме ось стільки. Тому що тут ви не можете її економити, ви повинні зберігати усі проміжні значення, бо а вдруг вони знадобляться в мене. От. Тому цей висхідний порядок, він буде більш економний з точки зору пам'яті. Вам цієї пам'яті тут не буде потрібно багато. Хоча ви при цьому будете обчислювати усі проміжні задачі, включно з оцими, які вам не знадобляться. Так? Тобто це переваги і недоліки висхідного порядку. Висхідний порядок, він обчислює всі задачі проміжні, які є. Навіть якщо вам не знадобляться. Але його можна зазвичай організувати так, щоб не було потрібно багато додаткової пам'яті. У несхідному порядку ви будете обчислювати лише ті задачі, які вам потрібно. Так? Але при цьому пам'яті вам зазвичай знадобляться, щоб зберігати усі проміжні задачі, які виникають. Знов таки. Поговоримо ще, як це відбувається, поки що тут. Чи все зрозуміло? Ну і знов таки, окрім бінаміальних коефіцієнтів, так можна обчислювати довільні комбінаторні і некомбінаторні числа, які обчислюються певним рекурсивним чином. Так? Число Фібоначчі, згадайте, ми на першій лекції його обчислювали, і ми їх обчислювали приблизно так само. Тільки в нас була не двовимірна матриця, а одновимірна. Так? Числа Стірлінга можна так обчислювати, як першого роду, так і другого роду. Там більш складна рекуренда, але вона знов-таки двопараметрична і від двох попередніх значень. Тобто тут з'являються просто якісь коефіцієнти в цьому виразі і все.